Так, і тепер повертаємось до теми щодо нашого повітря в столиці, якості повітря. Нагадаю, що, як говорить принаймні КМДА, що повітря в усіх районах столиці прийшло в норму. Майже 2 доби фіксували пил з Сахари, була буря. Ну і очікуємо ще, принаймні є такі повідомлення, що пил ще дійде до нас з Сахари знову таки. До України 7 квітня. Є вже з нами на зв'язку, так, Володимир Прокопів? Скажіть, будь ласка. Є. Заступник голови КМДА з питань здійснення самоврядних повноважень Володимир Прокопів. Добрий день. Доброго дня вам і вашим глядачам. Пане Володимире, на вихідних знову нас накриє пил Сахари. Ну тут уже минулого разу було купа мемчиків про це, що відбувається. Хотіли відчути повітря Єгипту, будь ласка. Але якщо серйозно, що нам очікувати, яка буде ситуація, не виходити з дому, наскільки все критично? Насправді мемчики мемчиками, але це не дуже... Не жарти, так? Абсолютно не жарти. Повітря, коли приходить цей пил, воно насичене дрібнодисперсним пилом, який може бути дуже небезпечний для дітей, людей похилого віку, для людей з респіраторними захворюваннями. Тому якщо це повториться на вихідні, ми рекомендуємо обмежити людям прогулянки, обмежити перебування на свіжому повітрі, зачиняти вікна по можливості, пити багато води, це дає можливість організму очиститись. Рекомендую не жартувати з приводу Єгипту, це достатньо небезпечне явище. Але, Богу дякувати, воно не є довге, ми маємо зараз весняний вітер, який швидко це прибирає. От станом вже там на вчора, на сьогодні ми дихаємо з вами в Києві дуже чистим повітрям, і тут якраз я рекомендую всім готуватись до прогулянок. Дуже чистим повітрям. Скажіть, будь ласка, а як його вимірюють? Наскільки ми можемо вірити цим даним? Тому що багато є інформації про те, що все-таки повітря в столиці брудне. І не найчистіше, скажімо так. От яким чином відбувається цей моніторинг, ця перевірка? Наскільки ми можемо бути впевнені в цьому? Тому що інколи буває, виходиш, і як, знаєте, таке відчуття в повітрі ці всі... Запах якогось горілого, там торфів, ще чогось і так далі. Дивіться, дійсно буває ситуація, коли це не систематично, але є підприємства, які собі періодично дозволяють порушувати норми. Є не дуже свідомі громадяни, які порушують закон і палять там листя, обрізані дерева і так далі. І тоді дійсно може бути ситуація, коли в повітрі відчуваються якісь запахи, яких би там не мало бути. Тепер щодо другої частини вашого запитання, наскільки цьому можна вірити? Ми зараз маємо встановлених останні вже 2 роки, встановили, працювали ми над цим питанням багато часу. Зараз нас встановлено 53 пункти європейського зразка по всьому місту, 46 індикативних і 7 референтних, які вже визнає міжнародна спільнота. Київ вже бере участь в світовому рейтингу IQ Air. І по цьому рейтингу ми знаходимося на 22-му місці в світі по якості повітря, саме Київ, десь між Мадридом і Люксембургом. Серйозно? Тому... 20? Слухайте, ну це досить така непогана позиція, якщо брати взагалі в світі, а стільки зауважень до повітря в Києві? Я казав про це на початку відповіді, бувають... Підприємства, бувають окремі люди, які створюють таку проблему, але ми маємо всі інструменти для того, щоб з цим боротися. Але самих підприємств на території міста Києва є небагато, а ті, які є, виконали вимоги щодо очисних споруд.
Частково зменшилась кількість автомобілів, і це так, дійсно дуже високе місце в найавторитетнішому світовому рейтингу IQAir. Це не позиція КМДА, це позиція світової. А скільки там всього, скажіть, будь ласка, міст, серед яких ці ми на 22-му місці? Ми на 22-му, а мова йде про сотні місць, я боюсь бути неточним в цифрі. Цікаво, слухайте, ну це така хороша новина, така цікава. Ще скажіть, будь ласка, з приводу рівня радіації теж. Який це рівень в Києві, як взагалі, чи постійно у нас такий рівень, яка ситуація з цим? Ми не мали, я боюсь проміжок часу сказати, але за останні кілька років, скажімо так, я не пам'ятаю, щоб рівень радіації піднімався вище норми. Тому з цього приводу кияни можуть бути спокійні. Почули. Рівень радіації нормальний. Ще хотіла, пане Володимире, повернутися до цих пунктів спостереження європейського зразка, які ви сказали, скільки 53 їх там по Києву, які постійно моніторять, яка у нас ситуація з якістю повітря. До речі, як часто вони перевіряють, фіксують, і де люди можуть про це побачити, для себе дізнатись, яка ситуація з повітрям в столиці? Дякую за це запитання, бо зараз, можливо, слухачі нас почули станом на зараз, і невідомо, коли ми про це скажемо ще в ефірі, але хочу, щоб всі знали, що датчики знімають якість повітря кожної хвилини, і ця інформація в режимі онлайн передається як на сайт КМДА KyivCity.gov.ua, там ви можете отримати цю інформацію, або ще зручніше, хто користується додатком Київ Цифровий, то там завжди ми цю інформацію надаємо, і вона надається в режимі онлайн. Тобто інформацію про якість повітря, яку ви бачите в додатку, це інформація станом на одну хвилину тому. Ну і ще тут пишуть на сам кінець наші глядачі про те, що дерев купу в Києві вирубали, і теж це впливає на якість повітря. Слухачі пишуть, що вирубали глядачі, та глядачі, що вирубали велику кількість дерев. Дійсно була чистка. Ми мали багато дерев, які захворіли, і їх потрібно було санітарно прибрати для того, щоб не заразились інші. Але на кожне дерево, яке було зрізано, посаджено 10 нових. Більше того, навколо міста йде постійно оновлення лісового нашого господарства. І в цьому році вже посаджено близько 40 тисяч сіянців, а буде посаджено більше 100 тисяч сіянців. Тобто навіть в умовах повномасштабної війни Київ стане зеленішим містом, ніж був до цього. Може, ми піднімемося ще вище? А, до речі, хто очолює цей рейтинг? Ви знаєте, не хочу ввести в оману наших глядачів. Не пам'ятаю, хто перший, але тішився тим, що результат у нас досить великий. Більше того, ми Україна отримала відзнаку від IQAir як місто, яке попри повномасштабну війну докладає багато зусиль для покращення екологічної ситуації. Почули, так. Ну що ж, будемо тоді сподіватися, що... Ага, я знайшла цю інформацію. Увійшло 114 столиць. І це такий щорічний рейтинг, який складають. Так. Ну, принаймні, у нас більш-менш нормальна позиція, але хочеться завжди, щоб було там ще краще, і будемо сподіватися, що... Ми над цим будемо працювати. Так, добре. Дякую вам за включення, почули. Дякую і ваші вам, попередження. Спасибі, дякую, тихого дня нам. Володимир Прокопів, заступник голови КМДА з питань здійснення самоврядних повноважень.